знаю, хто там вчора що святкував, я продовжу вас слідкувати за інстаграмом зірок, щоб сьогодні показати вам найцікавіше. Поїхали! Дженніфер Лопес. Напередодні відома співачка показала своїм підписникам, що цю весну вона зустрічає у чудовій формі. Власне, як і завжди. У цих спортивках робота пішла набагато краще. Підписала свій знімок зірка. Та однозначно, і не знаю, чому ці прихильники придирались днями до її біцепсів. Нібито руки занадто м'язисті. Все у Джейло чудово. І, до речі, не тільки з фігурою. Шерон Стоун. Нещодавно відома голівудська акторка зустріла свій 59-й день народження і похвалилась в інстаграмі ось таким яскравим знімком у спідній білизні. І ви знаєте, ця жінка ще має чим похвалитись. Продовжується тиждень святкувань. Прокоментувала свої фото Шерон. Та дехто все рівно залишився незадоволений, бо розгледів у Стоуна стегна. Десь там целюліт. От слухайте, хочу побачити, як ті злі язики самі виглядати будуть у її віці. Елізабет Хёрлі. Ще одна американська акторка вирішила показати, що у свої 52 роки у неї розкішне декольте. Та виклала у свій інстаграм ось таке грайливе відео. Знову у дорозі, прокоментувала зірка. Ох і Елізабет, ну що тільки не витворяє на своїй сторінці, аби побільше підписників притягнути. І це у неї чудово виходить, особливо всі ці фоточки в купальнику, як магніт. Віка з Неангелів. Напередодні солістка відомого гурту показала на своїй сторінці чергову відеоінструкцію з рубрики «Як знайомитись із чоловіками». Обов'язково метод батога і пряника. І все повинно бути в міру, прокоментувала дівчина. Так, вже бачу, як цей метод спрацював би, наприклад, на Василеві Вірастюку. Але там у Віки ще багато цікавих способів є, так що обирайте, дівчатка, що вам більше до душі. Марія Яремчук. А оця українська зірочка показала, як вони напередодні з подругою запалювали вдвох на честь 8 березня. І похвалилась на своїй сторінці ось такими запальними танцями. Танцювальний дует «Рогалик» та «Пампушка» вітають вас з 8 числом місяця, підписала Марічка. Ой, Марічко, дякуємо! Ми, до речі, вчора з подружками теж так непогано відірвались. Але це вже, як то кажуть, не для преси. На цьому все. Побачимось вже незабаром. Ставте лайки!